про те, чому людина має відрізняти Мане від Моне, та чи потрібно це взагалі, ми говоримо сьогодні з нашими експертами. Це Антон Шеретов, художник, директор галереї Art L, Інга Янкович, директорка Запорізького обласного художнього музею, та журналістка, авторка сюжету Марія Маракелян. Вітаємо вас. Маріам, перше питання до тебе. Твої враження після занять? Ну, знаєш, це точно той досвід, про який я не пожалкую. Звісно, я була там на майстер-класах і як журналіст, і сама брала участь. Але тут вже такий ґрунтовний підхід, тому що, ну, як там з пропорціями, як з тінню, з відтінками. Це все дуже детально проробляєш, і добре, що, ну, щохвилини до тебе може підійти вчитель, направити, виправити помилки. Але знаєш, от на найскладніше для мене, мабуть, було те, що от я боюся помилитися. Це в будь-якій справі, ну, потрібно від цього якось відходити. Ну, не знаю, наскільки в мене виходило, але досвід дійсно чудовий. А ми зараз пана Антона запитаємо, чи виходило у Мирям, та й чи взагалі, як швидко ви можете визначити, чи є шанс, що з учня вийде хороший художник у майбутньому, може вийти, скажімо так. Ну, що касається Мирям, вона займалася всього лиш два рази, і, в принципі, ці заняття були чисто условні. Все-таки она вела и интервью, и работала еще посредованно как бы как на камеру. Поэтому за нее я пока ничего не смогу сказать. А что касается людей, которые начинают всерьез учиться, ну, скажем, сам человек обычно чувствует вот в течение там 4-5 занятий, пойдет у него это, скажем, ремесло, или это ему неинтересно, и ему это, ну, не нравится, и тогда, конечно, не стоит себя, я считаю, насиловать. Но, в принципе, если у человека желание есть, и у него сразу не получается, это не есть повод бросать это дело. Потому что те люди, которые упорно этим занимаются, у них им нравится этим заниматься, как правило, они обгоняют даже со временем тех, кому это дается легко, но они не такие усидчивые. У кого есть талант? Да, вот есть у человека, ну, талант — это вообще очень громкое слово. У кого есть способности, они, допустим, сразу проявились, но человек не сильно активничает в их развитии. Этот человек будет обойден в дальнейшем тем, у кого эти способности не так ярко выражены, но упорство и труд у него на более высокой ступени. То есть тот, кто больше, скажем, усилий прилагает, тот и будет быстрее развиваться. Это, ну, на практике я это замечаю за много-много десятков лет. Я больше 20 лет занимаюсь преподаванием, я это знаю точно. То есть и вообще наперед предсказать, иногда даже сам удивляюсь. Вот смотришь, человек рисует, ну, думаешь, ну, посредственные способности. Через полгода ты смотришь, он вытягивается, он все у него начинает получаться, ну, какие-то щелчки, наверное, в голове происходят, он начинает работать профессионально, и он идет и очень быстро, и становится профессиональным художником. Тож главное не зупинятися. Ну, це майже у будь-якій галузі нашого життя, якщо ти працюєш наполегливо. Совершенно верно, да. Так, пані Інго, питання до вас. Як взагалі картини потрапляють до музеїв, так? І чи є шанс у картин художників-початківців ось потрапити, ну, припустимо, до вашого музею? Так, в нас є мистецтвознавці, які оцінюють ці роботи і дивляться на їх художню цінність. І якщо вони достойні наших фондів, то вони потрапляють у фонди. Музей – це така, ну, інституція, яка має зберігати твори вічно. Тому вони проходять досить, ну, великий відбір для того, щоб потрапити і зберігатися вічно. І, до речі, в такій дуже гарній компанії. Бо в фондах музею зазвичай зберігаються найкращі твори і минулих часів, і сучасності. Але є ще такі особливі моменти. Наприклад, ми збираємо у фондах роботи наших запорізьких художників. І це наша задача, і ми розуміємо, що вони мають бути. Тобто від кожного художника ми намагаємось вибрати хоча б один, але кращий твір, щоб зберігалося в музеях, щоб ми могли експонувати це згодом. Антоне, а як у вас в галереї? Чи має шанси художник-початківець? Галерея працює зовсім в іншому форматі. Вона знайомиться з тими, скажем, событиями, которые происходят вот сейчас. Поэтому
здесь отбор гораздо менее жесткий, чем это происходит в музее, потому что у нас мы работаем в формате персональных выставок. Если работы на определенном художественном уровне соответствуют, скажем, каким-то критериям, которые можно показывать публично, показывать запорожскому зрителю, такому художнику мы даем добро. И он приходит со своей персональной выставкой и демонстрирует свои работы. Но, конечно же, не все выставки претендуют на то, что они, скажем, могут осесть в, скажем, в залах музея, там, в их складовых. Это понятное дело. То есть это текущий момент. Это, как бы сказать... Ну, пульсация жизни. Вот мы, наша площадка, она показывает, как лакмусовая бумажка, что происходит в обществе сейчас, вот данный конкретный момент. Вот далеко ходить не надо. Выставки, которые мы проводили 10 лет назад, были гораздо сильнее, чем выставки, которые мы проводим сегодня. Ну, вот 10, там, 14 лет назад. Чему так? Потому что ситуация в стране поменялась полностью. Mm-hmm. Если нам приезжали тогда выставки со Львова, с Симферополя, с Харькова, с Киева. Сейчас никто не возит привозных выставок. У нас нет вообще уже достаточно давно, потому что это и пандемия, экономический кризис постоянно. То у нас целый год вообще галерея была закрыта, потому что не разрешалось работать. И все, и художники же также, они же зависимы от этих всех вещей. И покупательная способность также упала в разы, там, в десятки раз. У нас были выставки раньше, но чрезвычайно успешные в плане продаж. У нас порой продавались, там чуть ли половина работ с выставки уходила. Сейчас этого совсем все иначе. Поэтому художники не рискуют привозить работы из других городов, потому что это накладно, это энергозатратно, это по времени затратно, физически тяжело. И потом плюс ко всему, никто не знает, никто не уверен, что будет завтра. Вот он привез работы, завтра мы вошли в красную зону, все, галерея закрыта. Когда это произойдет, никто не знает. Вот поэтому. Зрозуміло. Питання до всіх. На вашу думку, обізнаність українців, запоріжців, зокрема, у живопису, на якому вона рівні? Чи кожен має відрізняти ось про те, що ми говорили, Мане від Моне? Та чому трапляються ось такі випадки неадекватної поведінки, як то було у Запоріжжі із Модільяні, коли люди бачать картини з оголеною натурою? Тут Маріан, як ти вважаєш? Ну, я от думала теж про це питання. У мене одразу виникає теж питання, взагалі, як це робиться у школах. Тому що я пам'ятаю зі своєї, що у нас було, ну, там, роки три чи скільки років малювання, але це ж, ну, на якому рівні? Ну, намалюйте, я не знаю, квіти, намалюйте ще щось, а такого, щоб в історію, про персоналії, так, щоб виховувати взагалі смак. Тому ж потім і з'являються такі випадки, як із художнім салоном. Тому мені здається, звичайно, там у родині це потрібно робити, якщо у батьків є таке бажання, якщо у батьків є смак, якщо вони там відвідують виставки. Добре, що у нас в місті вони відбуваються, і така можливість є. Це не щось таке недоступне, так? Але все ж таки, ну, мені здається, що це з дитинства має бути, тому що, ну, музика, вона повсюди, ми її слухаємо. Там теж можна сперечатися про смаки, як і в будь-якому виді мистецтва. Але от чомусь там живопис, так, зображальне мистецтво, воно все ж таки на рівні інших програє по смакам, по досвіду людей, по тому, як взагалі вони ставляться до нього. Пані Інго, як ви вважаєте, чи має бути в школі як обов'язковий такий предмет, як історія мистецтва? Ну, я вважаю, що обов'язково, бо це якість життя людини. Якщо людина чимось обділена, то вона страждає, хоч вона сама цього не знає. Вона страждає, тому що відривається якийсь шматок від його, від його життя. Від його життя, від його світогляду. Взагалі-то Маріам казала, що музика всюди, але і візуальне мистецтво всюди. Може, ми його не зовсім помічаємо. Точно так же, як ми не завжди помічаємо музику, не завжди помічаємо ці звуки. Це всюди, це і етикетки, це вивіски, це, ну, я не знаю, там, ну, будинки, будь-яка реклама. Це також візуальне мистецтво. І в даному випадку треба казати ще про якість навчання
і дизайнерів, і художників. Якщо в нас буде висока культура візуального мистецтва, ну, в дрібницях, там, квитки, там, етикетки, тоді люди будуть і більше сприймати і високе мистецтво. В нашому музеї є люди, які є наші постійні відвідувачі, які розуміються на мистецтві, але на даному етапі розвитку мистецтва, сучасне мистецтво, можливо, і не так треба його вивчати. Його треба відчувати. Його треба відчувати і сприймати. Це як людина дивиться на світ, отак чи отак? Ось, ну, іноді можна, ми іноді порівнюємо сприйняття мистецтва із сприйняттям інструментальної музики. Сучасний живопис, інструментальна музика. Інструментальну музику важко описати словами, сказати, яка вона. Ну, розповісти, про що вона, але відчути її можна. Те ж саме можна сказати про сучасне мистецтво, ну, наприклад, не фігуративне мистецтво, на якому не зрозуміло, що там зображено. Відчути його можна. Тому це мистецтво доступно будь-кому, але все ж таки треба над собою попрацювати. Працювати над собою, щоб зробити зусилля, щоб його зрозуміти, щоб його побачити. А для цього треба приходити в музей, щоб бачити це вже наживо. Будь-яке зображення, будь-який носій не передасть того враження. Бо працює формат, працює фактура, працює, ну, не знаю, світло, спілкування. Це треба розуміти, це треба бачити, приходити, щоб можливо. Ще раз кажу, що це не треба розуміти, спершу це треба відчути, а розуміння потім прийде. Можливо, так. Пане Антоне, щодо голодної натури, чому така реакція буває у людей? Ну, я думаю, что этот случай, именно конкретно тот, который вы привели, это, конечно, скорее всего, какой-то провокационный такой момент, который, возможно, был даже запланирован, потому что Модельяни, ну как-то вообще непонятно, как он может кого-то спровоцировать на какую-то негативную реакцию. То есть это шикарный художник, всемирно признанный. Вот его как раз умение передать красоту и, как я уже говорил, притягательность женского тела, она всегда остается в рамках высокого искусства, то есть никогда не скатывается на пошлость. То есть это как раз и признак гениальности Модельяни. Хотя в свое время, вот сколько я читал про него, современники говорили, что он научил, как бы он писал обнаженнейшие из обнаженнейших. То есть вот он умел настолько эротично это все преподать, что действительно были, скажем, споры о том, не вульгарно ли он пишет при его жизни, в общем-то. Но время расставило все на свои места, и, в общем-то, конечно, мы сейчас понимаем, что это художник самого высокого класса, то есть это причисляется гениальным художникам. А то, что, допустим, ну, в салоне выставлять именно обнаженную натуру в центре города, зная, что город индустриальный, зная, что не все сведущие в искусстве, я думаю, что это определенная провокация была. Может, действительно, это был такой вот казус. Я совершенно не... Если, допустим, это произошло у меня в галерее, кто-то там обиделся там, или там посчитал, что это... Ну, некорректно в такую вот картину показывать. Я бы не обиделся на этого человека. Я попытался бы ему объяснить. Вот. Ну, только так. То есть, действительно, правильно сказали только что надо образовывать и с самого детства давать возможность человеку узнать, что такое искусство вообще. Давать всестороннее образование. То есть, не учить только в узкой специализации. Там, человек там будет математиком. Значит, надо давать в широком смысле образование, чтобы человек был образован и тогда он, скажем, больше будет видеть красоты жизни, он больше будет понимать эту жизнь. Знание ведь обогащает человека. Поэтому, конечно, это недоработка всей образовательной системы. А с какого віку дитині можно показывать, скажем так, оголену натуру? Чи є обмеження якісь? Я думаю, що це вопрос більше к психологам. Я думаю, що сексуальне образування дитини – це така тонка тема. То, что сейчас
вот слышу, допустим, я по, ну, скажем, в средствах массовой информации, что там очень в раннем возрасте детям уже рассказывают об этом, это вопрос такой вот очень спорный. То есть тут я затрудняюсь ответить. Все-таки это вопрос к тем людям, которые понимают, как устроена психология человека, когда начинается половое созревание, когда у человека начинается сознание уже, допустим, осознанность. Вот, я думаю, что это сложные вопросы. Вот так вот сказать, что вот, а с любого возраста, наверное, неправильно. Є питання моїх колег. Андрію, Олено. У мене таке запитання, Антоне. Як людина може самостійно оцінити свої роботи? Самостоятельно оценить работу очень сложно, потому что всегда должна быть какая-то система координат, то есть человек должен по отношению к чему-то оценивать, то есть всегда должно быть какие-то камертоны. От як митець, він порівнює з чимось, з чим початків цю порівнювати себе, наприклад? Начинающему художнику, ну, если он вот совсем начинающий, нигде не учился, то самый, скажем, ну, правильный метод – это посмотреть работы своих предшественников, которые работали, допустим, на ту же тему, ставили, допустим, какие-то задачи, схожие с теми, которые поставил вот этот начинающий художник. И посмотреть, как решали эти же задачи люди, которые более опытные. То есть вот если он поставил постановку с натуры, допустим, натюрморт, написал ее каким-то образом, посмотри, как это делали. Ту же учебную работу делали в Академии художеств, например, или в училище в каком-нибудь художественном. И постарайся разобраться, в чем ты отстаешь, что у них лучше, что там, в чем твои ошибки. Но честно вам скажу, самостоятельно научиться этому ремеслу, мне кажется, невозможно. Это как и любому, в любой области. То есть должен быть проводник, должен быть учитель, который проведет тебя и покажет вживую, как применять те или иные приемы. Потому что теорию можно прочитать, но самое сложное – это научиться применять ее. Вот на это уходит вся жизнь, по сути дела. То есть не только теорию, она порой умещается в тонкий учебник. И это вся теория может быть. Но чтобы ее применить, на это уйдет вся жизнь. Понимаете? Вот поэтому, мне кажется, нужен наставник в любом деле. И в нашем, естественно, тоже. То есть самому очень тяжело будет. А у мене питання до Інги. От як розкручують художників? Як вони стають популярними? Та чи є шанс дорого продаватися ще при житті? Це дуже складне питання, тому що не будь-який талановитий художник, не будь-який видатний художник може бути розкрученим і дорогим художником. Для цього є дуже багато факторів, які складаються, ну, ви знаєте, як доля складається. Якщо є отой провідник, якщо є менеджер, якщо художник досить активний, якщо він багато виставляється, якщо він напрацьовує своє ім'я, в нього шансів гораздо набагато більше. Якщо художник просто займається... Співак добре співає, і в нього є гарний продюсер, то він стає відомим. Ну, десь так. Десь так, тому що, ну, дійсно, варто бути не тільки талановитим, варто зробити собі ім'я. І це, ну, це досить важко. І я хочу сказати, що в нашому місті, в нашому Запоріжжі є дуже багато талановитих художників. Вони варті, якщо не світового, то всеукраїнського рівня. Але їх не знають у світі. Чому так? Може, не такий характер, може, не такі, ну, не така доля, може, ну, може, не пощастило. Все це складається в долю художника. Але ми знаємо їх, ми намагаємося їм допомагати, чим ми можемо, хоча б тим, що ми розповідаємо про них, в тому числі на телебаченні, якимось чином робимо їм ім'я. Маріам, а от якщо б ти хворіла на живопис, чи важливо б було б для тебе, аби твої роботи експонувалися? І чи можливо б це було просто хобі? Чи дорого це займатися? Ну, знаєш, це як питання, от я уявляю, якби я робила сюжети, спілкувалася з людьми, інтерв'ю, все це, і потім приходила додому, сідала сама і дивилася. Ну, звичайно, якби я розуміла, що я створила щось, що має побачити місто, світ, не знаю, то дійсно б хотіла, аби побачила. Тому що завжди важливий погляд збоку. І
завжди ж цікаво, тому що різні можуть бути думки. І критика, якщо вона конструктивна, вона завжди має бути. Я лише завжди радію цьому. Якщо дійсно є що сказати, є на що є куди направити, є що змінити, це теж добре. Чи коштовне це заняття, ось, бути митцем, бути художником? Ми, до речі, на занятті говорили теж з паном Антоном про це. Це дійсно дорого, якщо купувати якісь, якісні інструменти. Ми ж хочемо, це, мабуть, краще він скаже. Я тільки хотів сказати, що на цей вопрос, звісно, я гораздо більше знаю інформації, тому що всю життя цим займаюся. Щоб почати цим займатися, больших вложений не нужно. Это я сразу скажу вот всем зрителям, кто нас смотрит, не бойтесь. Для того, чтобы начать заниматься графикой, вообще нужны копеечные вложения. Купите альбом для рисования, желательно формата А3, не А4, а А3, с хорошей бумагой плотной. Купите хорошие карандаши, хотя бы разные по твердости, точилку, резинку. И для графики этого более чем достаточно. Можно создавать даже шедевры, имея даже эти инструменты. Живопись немножко более затратна, но тоже не критично. Купите гуашь, купите кисточку, беличью кисточку, там номер 5-6. Все, начинайте работать цветом. Купите набор пастели, это самый, наверное, легкоуправляемый материал, тоже недорого. Вопрос в другом, что если вы уже хотите развивать свое творчество, и вам надо более масштабные работы, ставите более сложные задачи, вам нужно выезжать на пленэр, вот тут уже пойдет как цепочка, как цепная реакция, это будет не просто дорого, это будет очень дорого. То есть если вы хотите развернуться, если вы хотите работать максимально профессионально, это будет также, приближаться вот к моменту, как вот вы хотите снимать кино. То есть это вот оборудование специальное, куча красок, причем краски желательно мировых производителей. Короче, это дорого. Це вже потім. Но это уже потом. Вы можете иметь карандаш и бумагу, и имея гениальность, допустим, от природы, вы легко обойдете того человека, у которого все это есть. Он не войдет в историю, а вы войдете. Вот Модельяне рисовал на этих салфетках в кафе, расплачиваясь этими рисунками с официантом. Потом эти салфетки, там бумажки стоили просто за эти салфетки можно было купить дом, например. До речі, про гроші. Антоне, а за що люди платять інколи сотні мільйонів доларів за картину? Від чого це залежить? Якщо можна, на прикладах. Ми будемо дивитися, ви розповідаєте. Я попытаюсь ответить, які примери ви приводите? Или я должен привести пример? Давайте ось. Леонардо да Вінчі, рятівник світу. Ось 450 мільйонів доларів. І ще якийсь примір, щоб я сравнив. Давайте так. Пабло Пікассо, алжирські жінки, 179 мільйонів доларів. Замечательно, і ще третій примір. Давайте. Марк Ротко, фіолетове, зелене, червоне, 186 мільйонів доларів. Женщина-пейзаж, є у вас така картина? Жінка як пейзаж, Вілем де Кунінг, є. 68 мільйонів доларів. Вижу, так. Да, я зрозумів. Смотрите. Давай, чтобы ответить на этот вопрос, вот я думал, как правильно можно сформулировать ответ. Представьте себе портрет человека, который покупает или тратит такие деньги на эту картину. Вот давайте вместе смоделируем. Это не обыватель, понятное дело. Зрозумело. Это не группа обывателей, даже если весь город скинется, он не купит. Это не бизнесмен. Это даже не самый удачный, успешный бизнесмен. Даже успешный бизнесмен не потратит такие деньги на картину. Это может потратить, ведь речь идет о коллекционерах, то есть они покупают регулярно. То есть они коллекционируют такие произведения, они регулярно тратят такие суммы на эти картины. Это может позволить себе, вот теперь круг очень сузился, только, руководители международных корпораций. Больше никто. Это люди, которые ворочают миллиардами. Вот миллиардные обороты позволяют тратить 90 или 190 миллионов долларов. Это уже не суть, даже важно, какая цифра. А теперь представьте себе, такие картины покупаются регулярно вот этими людьми. Но эти же руководители международных корпораций, по сути дела, спонсируют и, по сути дела, содержат эти же аукционы, на которых эти картины продаются. Эти же руководители корпораций спонсируют те газеты и журналы, которые рекламируют эти картины. И что получается? Эти люди покупают
то, що самі же і продають. Вони створюють це. Вони створюють замкнуте цикл. А тепер подумайте, для чого це робиться. От регулярно. Неужели всі руководителі так озабочені іскусством і так увлекаються іскусством, що тратять кожен там ежемесячно такі бешені гроші? Ну, ответ вообще-то на поверхности. Есть такое понятие отмывание денег. И вот я не раз сталкивался в интернете с этой информацией, скажем, в каких-то изданиях. Это не я придумал, это не то, что я такой вот разумный. Я просто для себя прокрутил вот информацию, и у меня ответ вот однозначный. Это самое обычное отмывание денег, когда такие бешеные деньги платят. Ну, за как... это, скажем так, если это картина Леонардо да Винчи или это картина Рембрандта, безусловно, она бесценна. То есть она любых денег стоит. Но тут же продается и современное искусство. Ось Ротко, например, фиолетовое, зеленое, червоне, 186 миллионов. Вот совершенно... Это отмывание, чи є художня цінність у цій картині? Я не стану сейчас это говорить, чтобы не обидеть поклонников абстрактного искусства, потому что это искусство, абстрактное искусство. Есть современное искусство, это тоже искусство. Но надо, скажем, ну, иметь такт, чтобы все-таки не обижать людей, которым это нравится, которые в этом разбираются. Но я хочу сказать, что когда картина сопровождается, скажем, информационно каким-то листком, вот выставляют картину и говорят, что художник хотел сказать в этой картине то-то, то-то, то-то. Вот вы смотрите «Женщина-пейзаж» или смотрите вот это зеленое, красное, там черное. Вот у вас есть понимание, что хотел сказать художник, вот лично у вас? Не завжди. А? Не завжди. Не завжди. Не завжди. И у меня вот точно так же. Я смотрю, я не могу понять, о чем... В чем тут посыл, в чем тут хотел, что художник хотел донести до меня, какая тут, ну, скажем, эмоциональная составляющая. Мне трудно, я не воспринимаю. А ось ви розумієте, це ми говорили про світових митців, ось український митець Анатолій Криволап, «Кінь-вечір», 186 тисяч доларів оця картина коштувала. Вот суть в том, что эти картины всегда сопровождаются информационным листочком, где вам говорят, приходит искусствовед и говорит, этот художник хотел сказать то-то, то-то, то-то. Но когда я смотрю картину Рембрандта, например, «Даная», мне не нужен этот сопроводительный листок. Я сразу понимаю, что хотел сказать художник. Это лучшее, наверное, произведение, изображающее красоту женского тела. Это, то есть вершина. Это Даная. И в чем и уникальность изобразительного искусства, и, наверное, всех видов искусств, что они универсальны в плане общения. То есть эту картину покажи японцу, англичанину, русскому, украинцу, они все поймут посыл этого художника. Они все воспримут его, ну, скажем, эмоцию. Но покажите вот картину, допустим, абстракцию, и мало кто поймет, о чем идет речь. И нужен тогда сопроводительный листок. И вот у меня возникает, как у художника, который всю жизнь занимается искусством, я знаю, что самое сложное – это не то, что я хотел сказать, а то, что я смог сказать. Извините, хотел – это ваши проблемы. А вопрос, что ты смог сказать – вот хочется сказать, выучи сначала разговаривай, потом разговаривай. Если ты хотел, это одно, а что ты смог, это совсем другое. А когда мне все время, показывая абстрактное какое-то произведение, говорят, художник здесь хотел что-то сказать. И тебе там куча искусствоведов, вот такие талмуды. И когда я пытался слушать, вот буквально несколько раз там эти лекции по современному искусству, я понимаю, что меня просто дурят, мне такую ахинею несут, ее слушать невозможно. И тут мне постоянно вот говорят, что художник что-то хотел сказать. Вот классику, когда я смотрю, я понимаю, что он мне хочет сказать. Но я не отрицаю современность. Там, что такое современность? Это конгломерат разных видов искусств. Это кинематограф, литература, изобразительное искусство, музыкальное искусство. Все в один коктейль. Но какой нужен гений, чтобы это все суметь красиво и грамотно и гармонично соединить, чтобы получилось произведение искусства? Наверное, такой гений есть. Наверное, есть шикарные... скажем, какие-то вещи, которые в этом плане созданы. І ось з цього приводу в нас вже дуже замало часу. Я перепрошую, пане Антоне. Є таке питання до всіх наостанок. Від чого залежить розвиток як художників, так і пересічних громадян, аби вони навчилися сприймати та оцінювати мистецтво живопису? Сьогодні ми об этом говорили. Я повністю согласен і
вот с сегодняшними участниками беседы, что для этого с детства нужно образование. То есть образование – это очень важный элемент развития человека. Если со школьной скамьи человеку проводят, ну, скажем, занятия по истории искусств, ему рассказывают, как воспринимать искусство, то есть ему, скажем, снабжают информацией, вооружают информацией, то, конечно, он больше начнет понимать. Потом в школах должны быть уроки рисования. Это тоже очень важно. И уроки музыки в том числе. Ну, в Древней Греции, чтобы сформировать гармоническую личность, там было с одинаковым вниманием относились и к философии, и к развитию спортивному, и к развитию духовному. То есть там были и живописью занимались, и музыкой, причем на хорошем уровне. Вот. Вот если это будет, тогда, конечно, больше людей будет понимать. Вообще должен быть внутренний цензор. То есть есть цензура снаружи, ну, государственная там, еще какая-то, а есть внутренний цензор, чтобы вы сами должны определять, что хорошо, что плохо. Это как иммунитет. Что такое цензура? Это иммунитет. Вы отбор делаете, что хорошо, что плохо. Без этого внутреннего цензора невозможно понять, вы как слепой. Вот куда вас ведут, вот сказали, там ветер подул в ту сторону, смотрим туда. Ну и так далее. Вы же понимаете. То есть мы еще чуть-чуть начнем дальше говорить. Мы сейчас на политику перейдем. Ні-ні-ні. А нам туда точно не треба. Нам туда точно не надо. Да. Не треба. Вот. Я ж просто говорю, что для этого нужно учить детей с раннего возраста знакомиться с разными видами искусств и с разными направлениями в искусствах. И с классическим, и с современным искусством, и с авангардом, и с абстракцией. И тогда человек сам должен иметь право выбрать, что ему больше, что ему ближе. Всегда, я уверен, победит та система, которая предоставит больше свободы человеку. Вот чем больше выбора, тем человеку проще определиться. А вот когда вот только так или только так, это всегда, ну, как кандалы. То есть это, ну, це обмеження. Сковывает, да. Це завжди погано. Пані Інго, трошки про музей. 50 років цього року, як ми знаємо, такий ювілей. В якому стані зараз музей? Якщо казати про мистецтво, то найкраще освіта мистецька – це, зазвичай, в музеї. Зараз музей не може показати повністю свої, не може мати постійну експозицію, тому що затягнулася наша реконструкція, і вже майже 25 років наше місто, наша область позбавлена шедеврів, які можна подивитися в нашому музеї. Це дійсно ціле покоління. Ми говоримо про освіту. Так, ціле покоління пройшло людей, виросло покоління людей, які не бачили наші фонди в достатньому обсязі. Але в нас є виставочні приміщення, де ми можемо робити багато виставок. Виставок у нас досить багато, десь до 20 за рік, і таким чином кожного разу, коли приходять люди в музей, вони можуть побачити щось новеньке. Ми зазвичай, наш художній музей, зазвичай, ну так вже, ну, існує разом з нашими художниками. І до нашого ювілею ми підготували такий проєкт, який називається «Портрети і автопортрети художників». І ми намагалися виставити якомога більше наших художників. Наша виставка буде в два етапи. Зараз запорізькі художники, а потім будуть інші художники, всі, які зберігаються, портрети, автопортрети, які зберігаються в нашому музеї, але вже не запорізькі. В нас є деякі особистості, які представлені тільки в начерках. Дехто представлений тільки у шаржах. Деякі... Ну, це ж теж дуже цікаво. Так, деякі художники в нас є кілька. Автопортретів ми можемо побачити, як розвивалося сприйняття самого себе. Як людина себе бачила. А є ще дуже цікаво, коли один митець малював іншого митця. Також такі, ну, дуже така цікава виставка, на наш погляд, яка має не тільки художнє значення. У нас діапазон, часовий діапазон 80 років ми виставили. І ми можемо бачити не тільки, як розвивалося мистецтво в нашому місті, але ще як, ну, люди сприймають один одного, як вони ставлять акценти, як вони сприймають себе. Сьогодні ми зустрілися з Антоном Шерітовим, я попросила його автопортрет нашу експозицію, тобто
виставка вже працює, але вона ще поповнюється. Антон, буде? Я сподіваюся, що, і буде більше автопортретів в нашому музеї, в нашій виставці. Але знову ж таки я скажу, що це музей, і не кожен майстер може потрапити, а тільки той, який достоїн наших експозиційних залів. Дякую. Вітаємо вас ще раз з ювілеєм. Маріам, останнє питання до тебе. Чи будеш ти і надалі намагатися опанувати живопис? Ну, звичайно, свій автопортрет я поки не можу предоставити, але ну, в мене є цікавість. Я, знаєш, відчуваю, наче я знайшла ключі, а потрібно ще відчинити, зайти, якось відчути себе як вдома. Тим паче ми ж чули, що у жінок з кольорами все добре, тому потрібно і до цього перейти. Ну, я сподіваюся, ну, звісно, потрібно бажання, потрібен час, ну, якщо це все знайдеться, і все, гадаю, буде добре. Будемо сподіватися на це. Тож, про мистецтво живопису говорили сьогодні з нашими експертами. Це були Антон Шеретов, художник, директор галереї «Арт-Ель», Інга Янкович, директорка Запорізького обласного художнього музею та журналістка Маріам Аракелян. Ще раз вам дякуємо.